Давід, вітаю на конференції в Берліні. По-перше, чого очікуєш тут? І, можливо, ти знаєш адженду і розумієш, може, є чого очікувати Миколаєву, як, в принципі, в якому сенсі твоєму теж рідному місту. І розкажи, В першу чергу я якраз бачу, що головне – це третя подія вже кожного року. Там це була колись Reform Conference, тобто конференція, яка присвячена реформам у зв'язку з війною. Незважаючи на те, що багато реформ все ж таки робиться і під час війни, воно трансформувалось в Recovery Conference по відновленню, хоча ми знаємо, у нас певна алергія присутня на слово «відновлення». Є таке. Да, коли під час такої фази війни казати про відновлення. Як ти думаєш? От Миколаївці в коментарях і на нашому сайті, коли пишеш щось про відновлення, вони пишуть коментарі, навіщо ви нам брешете, все буде погано. От що б ти їм відповів? Ні, це не тому, що буде погано, а це просто не на часі, яке відновлення, коли зараз прилітає, і будь-який об'єкт, який ти відновлюєш, через день-два може знову бути зруйнований. Тому люди, які практичні, вони розуміють, що слово відновлення без слова захист повітря і захист неба, воно само по собі не дуже та й раціонально. Але є речі фундаментальні для нашого міста, як вода. Правильно ви кажете. От я про це і кажу, що головне, що я чекаю, це головна користь для громад. Тут багато, тут є і мер наш Зінкевич, і очільник ОДА є, ким вони, їхнє завдання відпрацювати. У нас досить гарний досвід співпраці з датчанами. Але є і німці, які є багато муніципальних програм підтримки, в тому числі і міський транспорт, в тому числі і очищення, водоочищення, енергетика. Ми зараз знаємо, що, наприклад, є крутий досвід Хмельниччини, яка не чекала нічого і за 2-3 роки зробила фактично автономне енергетичне забезпечення всього регіону. І от Віталій Кім сьогодні сказав нам, що фактично питання по воді, воно зараз залежить від прем'єр-міністра, і чи виділить 5-8 мільярдів уряд будівництво нового водогону, водозабору. Ми будемо на це працювати, я думаю, що виділять точно, просто питання по часу, тому що зараз військові мають перший пріоритет, найвищий, а після військових вже отакі критичні інфраструктурні проекти. Я думаю, що там все буде з цим нормально. І головне тут знайти оцих партнерів, які можуть співфінансувати. Наприклад, є проблема тарифів на воду. Зараз взагалі проблема з тарифами. Да? Тариф на воду, він фактично похідний від тарифа на електроенергію. Зрозуміло, не буде електроенергії, не буде води. Але багато водоканалів почали робити станції автономного постачання енергетики, наприклад, там Житомирі сонячні станції, біогазові, сонячні, там і таке інше, а ми нічого не робили. З цим треба рухатись досить швидко, і можна знайти і грантові програми, і досить дешеві пільгові кредити для того, щоб з цим займатися, для того, щоб не підвищувати тариф на воду для населення. По воді з резервного фонду, те, що про що казав Ким, фракція підтримує, і уряду ви будете вимагати це від уряду? Водогону ви маєте? Як тільки у нас буде зміни до бюджету, ми будемо туди. Друге питання. Ви нещодавно були в Таліні, там казали про можливість інвестицій в когенерацію, такі речі. В Миколаєві теж облтепленерго, Миколаївська ТЕЦ залежить від електроенергії, опалювальний сезон. Можливо, я думаю, що станом на зараз в опалювальний сезон нічого такого великого, нічого змінювати. Зараз головна мета, щоб взагалі була хоч якась електроенергія. Да? Ми розуміємо складні ситуації. Але на наступний рік точно треба брати чи мати якийсь договір концесії з Нафтогазом і забирати це до міста, або разом з Нафтогазом робити якийсь joint venture і разом допрацьовувати когенераційну систему, тому що зараз сама інфраструктура теплопостачання побудовано не оптимально за радянськими часами, і тому тариф буде завжди високий. І останнє, невдовзі буде саміт у Швейцарії щодо миру. Ви своєчасно теж брали участь у різних раундах переговорів щодо миру. По-перше, що очікувати від швейцарського саміту? І з огляду на останні вибори в Європарламент і ті партії праві, які пройшли, як може змінитися ситуація довкола світу, довкола України? І чи може це приблизити або навпаки відтермінувати завершення війни? Праві партії, це було очікувано. Ми про це казали ще там рік тому, тому що коли стають на перший план безпекові
фактори. Статистика історична каже про те, що праві сили приходять більше до влади, тому що вони ізоляційно настрої підтримують і кажуть, нам не треба в чужі ніякі війни лізти і конфлікти, і треба за своє. Да? І тому у нас будуть ситуації з цим проблемні. Від саміту міру в першу чергу це такий установчий саміт. Ми очікуємо, звичайно, підготовки до другого, де будуть залучені вже всі сторони, включно з агресором, для того, щоб там вже шукати рішення. Після швейцарського саміту. А де буде наступний? Саудовська Аравія? Чи це? Не визначено. Жалкуєш, що тоді Стамбульську не ратифікували? Ні, я не жалкую. Там була така ситуація, що це не можливо було, враховуючи те, що там багато гарантій, які не могли надати такі гарантії. Тому будемо дивитися далі, яким чином це буде реалізовано. Добре, дякую.